виготовлено як символ благочинності, як символ волонтерства. За допомогою небайдужих другобичан. 2 жовтня біля Народного дому презентовано нову цікаву місцину для гарних фотографій та гарного проводження часу. Пам'ятний символ вірі, надії та любові, мабуть, недаремно відкрито біля міського РАХСу. Буде ще одне місце для, як то кажуть, фотофіксації знаменних дат. Відкриття цього знаку у формі сердець розпочалося з виступів людей, які в цій чи іншій мірі долучилися до його встановлення. Найпершою людиною у цьому списку – пані Леся Татарська, якій і належить ідея встановлення цього знаку. Я думаю, що залишити такий спадок нащадкам – це дуже хороша ідея. Він нас приживеться, це стане символікою нашого міста. Щиро вам дякую також, люди, за те, що ви сюди прийшли і підтримали разом з нами і стоїте біля цього пам'ятної символіки. Щиро дякую вам. Важливо, що ця подія стала наслідком активної дії громадян міста, які об'єдналися довкола ініціативи Лесі Татарської. Міська влада теж не стояла осторонь і підтримала цю ідею. Відтак організатори висловлюють подяку міському голові Тарасу Кучмі та відділу архітектури в особі Ігоря Петранича. Щоб тут зустрічалися тільки ті люди, які люблять один одного. І я думаю, що той, хто до цього доклався, є велика шана, і вони робили це тільки по одній і по одній причині, що вони люблять інших людей. Тому всі, хто дотичні до цього пам'ятника, я вам низько кланяюся і кажу велике, щире і надзвичайно велику вдячність і велике вам спасибі. Дякую вам всім. Була присутня Ірина Батько-Ступка, директор театру «Сузір'я», яка теж взяла слово. Це дуже великий правильний символ. Ще, до речі, у вас, як і виявилося, не знаю, 925 років вашому місту. Ви відкриваєте такий пам'ятник, який несе любов, мир, добро, злагоду, єднання всіх. Ви дуже робите велику справу. Відкриття пам'ятного символу відбулося за усіма канонами. Пам'ятний знак освятив отець Ростислав Мелих. Подивіться, як нам посміхається осінь, як нам посміхається сонечко. Користаймо з того, творімо добро. Лесю, дякуємо всі тобі. Дякуємо. Загалом до цієї події спричинилося багато активних другобичан. Серед них Олег Сенів та Андрій Радилицький – ковалі. Фірма «Граніт Сервіс», яка надала гранітні плити для постаменту. Спанчак Іван, копач Степан та Назар Решетар – виконання монтажних робіт. В організаційних питаннях надали активну допомогу Леся Пашко, Оксана Задорожна, Зоряна Михайлівська, Олена Давлюк та Люсьєна Фідик.